Дорогі любителі усього гострого, я вас вітаю. Сьогодні хотів би поставити остаточну крапку в питанні, який же все-таки для мене ніж кращий. Spyderco Enduro чи Spyderco Paramilitary 2. І одразу скажу головне, це суто моя суб'єктивна думка, і вона базується не на 5 хвилинах, проведених в магазині, і не з прочитаних оглядах. Наприклад, ендурою я користуюся вже 14 років, і 12 років для мене це був єдиний і основний ніж з одноруким відкриванням. З іншої сторони, Paramilitary 2 я користуюсь трішки менше 2 років, але останнім часом я використовую його дуже інтенсивно, особливо в майстерні, де я займаюся виготовленням шахових фігур та шахових дощок. І якби сталося так, що я загубив би усі ножі з моєї колекції, це Spyderco Paramilitary 2, Enduro і Benchmade Bugout, який би я з них купив би собі відразу? Відповідь – це Spyderco Paramilitary 2, і зараз розповім чому. Почнемо з таких простих задач побутових. І я вважаю, що і Enduro, і Paramilitary 2 з ними справляться просто чудово. Щось різати, картон, мотузку, продукти, майструвати щось із дерева. Обидва ножа зроблять це без будь-яких проблем. Але ось, наприклад, в різі мені здається Paramilitary більш приємна. Різниця не настільки велика, щоб сказати, Enduro погана, Paramilitary її просто знищує. Ні. Enduro – це чудовий ніж. Але там, де Paramilitary дійсно починає відриватися від Enduro, для мене починається не з клинка, а це механіка. І в Paramilitary 2 вона просто чудова. Ти дістаєш цей ніж, закриваєш його, відкриваєш, знов закриваєш, флікаєш, клацаєш. Це настільки приємно, що ти це робиш навіть тоді, коли тобі різати нічого не потрібно. Я знаю, що власники складених ножів розуміють, про що я кажу. Ні, це зовсім не означає, що Enduro погана по механіці. Просто ті, хто не користувався Paramilitary 2, не зрозуміють, наскільки це приємно. Тому в параметрі механіка Paramilitary 2 перемагає. Далі дизайн. Знову ж таки, це чиста суб'єктивщина. Але якщо поставити переді мною 2 ножа і спитати, який тобі більше подобається, я обрав би саме Paramilitary 2. Для мене це один із тих рідкісних ножів, де форма працює практично і одночасно виглядає цілісно. Таке враження, що цьому ножеві нічого не відняти, не додати, все на своїх місцях, і вже кращого ти просто нічого з цією формою не придумаєш. І взагалі я вважаю, що Spyderco Paramilitary 2 – це квінтесенція самого Spyderco в плані дизайну, в плані практичності і всіх його найкращих і сильних сторін. Але деякі речі ти починаєш розуміти тільки тоді, коли дуже довго користуєшся складеними ножами. І в Spyderco Enduro для мене це є дуже серйозним мінусом, тому що з часом я почав помічати, що ніж при якомусь незграбному використанні просто закривається. І тут саме проблема в самій конструкції беклока, тому що той елемент, який відповідає за затиснення клинка, він з часом знашується. Я так розумію, коли ти часто флікаєш ножем, він просто знашується, і з часом перестає добре тримати. Це не означає, що Enduro через 2 роки стане небезпечним ножем, але просто я вже нею користуюся 14 років, і десь на 9-му році я помітив отаке зношення. Але саме цікаве, те, що я помітив раніше, це те, що коли ти хочеш встромити цей ніж в дерево, у мене бувають такі ситуації, коли я щось хочу зняти на телефон і хочу зробити, наприклад, імпровізований штатив, мені потрібно встромити ніж в дерево і таким чином, щоб поставити телефон, і таким чином в мене просто-напросто складається ніж. На щастя, не трапилось ні разу нічого серйозного, але вже та думка про те, що він може скластися, вона вже якось для мене є дуже важливою. Тому в плані безпеки для мене Paramilitary також виглядає більш кращою. Далі хотів би поговорити про різ, про кінчик. І тут я зараз не хочу говорити про те, що подобається, що не подобається, краще чи не краще. Просто зрозуміти правильно, я ножі використовую і навіть в своїй майстерні. І коли роблю ці задачі, знову ж таки буду показувати, мені треба робити шахові дошки. Я дуже багато
шпону нарізаю саме Paramilitary 2. Звісно, в мене є ніж, який, пилочка спеціальна для цього, але ви знаєте, Paramilitary 2 начебто було зроблено вже як дуже готовий класний інструмент. Тому парамілею класно це робити. Я пробував і ендурою це робити, але Paramilitary для мене вона справляється набагато краще, набагато швидше, чистіше і точніше, ніж спайдерко ендура. Але з іншої сторони, для когось кінчик може бути більш грубий кінчик може бути більшою перевагою, ніж тонкий кінчик, тому що, можливо, хтось його просто так не використовує. Тому тут це моя відповідь, що мені більше підходить. І зрозуміти правильно, я не порівнюю поганий ніж з хорошим ножем. Я порівнюю дуже два хороших ножа. І як сказав дядько Ейнштейн, все в цьому світі відносно. Тому питання не в тому, чи ендура хороша. Вона хороша, просто спайдерко Paramilitary 2 для мене виглядає кращим. І хочу підсумувати, чому. Це 4 основних головних критерія. Значить, це замок, дуже головна частина. Далі механіка, я від неї просто кайфую. Paramilitary 2, звісно, для мене forever. Це різ. Сама геометрія мені більше подобається. І також немаловажне, це загальне враження від ножа. Як я вже й казав, якщо станеться так, що я втрачу всю колекцію своїх ножів, то, звісно, першим ножем відразу я куплю Paramilitary 2. Я думаю, що це остаточна відповідь на питання, який ніж для мене краще. Тому всім я бажаю гострих ножів, всього самого хорошого, всім пока.